Кожні 3 хвилини в Україні діагностують рак молочної залози у жінок. 35% виявлення вже на 3-4 стадії. Протягом року онкологи вже зареєстрували 50 хворих ужгородок. І в 90% випадків запущеності недугу винні самі жінки, кажуть онкологи. В 3-4 стадії. В 4 стадії виживаємо становляє 10%. Третій 41. Якщо жінка обратилась при той стадії, коли є рак інситу, то виживаємось до 95%. К сожалению, в секторальній резекції при раку молочної залози в цьому році зареєстровано тільки 2 або 3 случаї, коли жінки обратились з опухолю до 1 см, 0,8 см було, що, в общем-то, хорошо і для них, і для нас. Ми обладаємо не зовсім, звісно, європейськими, але близимося к тому к європейським стандартам. Наразі серед жінок рак молочної залози займає перше місце серед причин смертей. Констатують медики і той факт, що на сьогодні рак молочної залози – не вирок. Хвороба добре лікується, однак за єдиної умови. Головне – вчасно звернутися до лікаря. Прийти, обслідуватись, пройти маршрут профогляду. Для жінки в обов'язковому порядку є гінеколог з оглядом молочних залоз і повторним. І при потребі мамограмами і або УЗІ молочних залоз, але ходити здоровим. Цьогоріч в обласному онкодиспансері провели 138 операцій для жінок, хворих на рак молочної залози. З них 112 – органозберігаючі, тобто медики максимально намагаються зберегти груди. Вже протягом років в області існує громадське об'єднання «Амазонки». Тут жінкам, яким діагностували хворобу, надають моральну, психологічну та реабілітаційну підтримку. Ми намагаємось їй розказати про всі ті закони, пільги, психологічний стан, який її є, налагодити його трошечки, щоб воно було їм легше перенести хворобу. Звертайте увагу на всі зміни, які відбуваються в молочних залозах. Тому що якщо на це не звертати увагу, то можна затягнути захворювання аж до 4-ї стадії. Ще однією проблемою лікарі називають помолодшення проблеми. Якщо раніше рак молочної залози у 32-35 років було нонсенсом, то сьогодні непоодинокі випадки захворювання і у 18. Серед ймовірних причин – стреси, екологія, спосіб життя. Лікарі закликають жінок на регулярні та безкоштовні обстеження. Особливо уважними повинні бути жінки, у яких хтось із рідних вже хворів. Профілактика раку молочної залози – постійний самоконтроль. Вчасне проходження оглядів у гінеколога та мамолога. Адже якщо хворобу помітити вчасно, шанси на повноцінне життя майже 100%.